До публічної кадастрової карти України занесені відомості про земельні ділянки, що містяться в Державному земельному кадастрі України. Тепер вони відкриті для всіх. Знайти карту можна на сайті Держземагентства України або його управлінь. Аби знайти на ній власну земельну ділянку, знадобиться її кадастровий номер. Якщо державний акт на землю був виданий до 2004 року, то кадастровий номер треба шукати в довідці про присвоєння кадастрового номера. Якщо після 2004-го, то кадастровий номер можна знайти на зворотній частині державного акта. Ми вводимо кадастровий номер земельної ділянки в графу і натискаємо на лупу. Відповідно, при наявності даної земельної ділянки програма нам показує, що ділянка за кадастровим номером таким-то, площею такою-то, зразу прописується, знайдена. Натиснувши на збільшення, ми можемо, наприклад, збільшити цю земельну ділянку, побачити відповідно, як вона виглядає на публічній карті України. Додаткові функції дозволяють побачити зображення супутника, поки публічна кадастрова карта постійно оновлюється, як і Державний земельний кадастр України. Визначеним кольором голубим – це вже є приватизовані земельні ділянки. Там, де немає відповідно ще кольору, то це або земельні ділянки ще не приватизовані, або вони фактично ще не прив'язані. Тобто громадяни мають державні акти жовтого взірця, жовто-рожеві, такі, які видавалися в 90-х роках. І відповідно не звернулися ще до нас для того, щоб ми могли визначити кадастровий номер, зареєструвати земельну ділянку. Перегляд – не єдина можливість для користувачів. На карті можна знайти помилки. Межі земельної ділянки можуть перетинатися з межами сусідніх ділянок, захоплювати дорогу чи водойму. Або ж там, де повинна бути ваша земельна ділянка, її взагалі немає. Не всі знаходять і свій кадастровий номер. Якщо таке сталося з вами, публічна кадастрова карта України допоможе сформувати електронну заявку. В ній слід зазначити проблему, яка виникла, а тоді надіслати заявку на розгляд в органи земельних ресурсів.